справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Мої вітання, це Тернопільська погода і з вами Тетяна Скиба. День пам'яті та примирення. Такий день ми щороку відзначаємо 8 травня, річницю перемоги над нацизмом. Разом з Європою та світом ми вшануємо мужність та жертовність тих, хто пройшов палаючими фронтовими дорогами Другої світової війни. Та якими б не були сторінки в історії нашого українського народу, про них варто знати та пам'ятати. Ми ж повертаємося до погоди, якою вона буде цього дня у місті та області. Дивіться далі. Прогноз погоди на 8 травня. Області хмарно з проясненнями. Вночі та вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла. Вдень 19-24 градуси тепла. Місто хмарно з проясненням, вночі та вдень невеликі короткочасні грози. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 21-23 градуси тепла. Хочу передати вітання своєму брату. Він з Львівської області. Ну, одним словом, вітання йому. Хай тішиться весняним сонечком і, можливо, напевно, дощем, який, можливо, буде. Не забудьте 8 травня з Днем Ангела привітати людей з іменами Василь, Сергій та Марко. Я ж прощаюся з вами, нехай хороші емоції та не менш хороші люди зроблять цей день для вас чудовим. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.